Світлана Полянська – стиліст, іміджмейкер, ведуча майстер-класів. Стильні секрети особистої привабливості. Розкриває кращі риси у людини за допомогою відповідних образів. Так, доброго ранку вам сьогодні. Так незвично нам зустрічатися у п'ятницю, звикли до вівторка. Отже, чорна п'ятниця сьогодні. Я вже бачила і пост у вас у Фейсбуці, готуємось. Ми вже говорили про те, чи є ми шопоголіками. Я думаю, наші глядачі зараз розібралися, є ми шопоголіками чи ні, знають, як вирішити цю проблему. Тепер розбираємо, що нам купувати в цю чорну п'ятницю. От, а що ви нам порадите, щоб ми купили необхідне і все ж залишилися з грошима і з необхідними речами? Ну, как обычно, доброе утро всем. Как обычно, мы начинаем со списка. Начинаем с адекватности, начинаем с потребностей. Если мы идем ради скидок просто, то, естественно, мы накупим всего того, что нам не нужно. Если мы идем со списком, и черная пятница – это нам инструмент, а не повод для покупок, то тогда, конечно, она будет нам выгодна, однозначно. Отже, ми складаємо список. Я ще читала, що як варіант це переглянути знову свій гардероб. Те, що ми робили декілька тижнів тому, ще раз переглянути, скласти список. Так? Які найкраще купувати речі саме під час знижок? От що буде найбільш таке необхідне і те, що можна все ж купувати під час знижок? А від чого краще зараз відмовитися, зачекати чи переглядати його, обдумувати? Ну, саме перше – це те, що дійсно потрібно. Когда есть список, есть потребность, когда уже человек действительно сделал разбор гардероба, не только посмотрел, а сделал. И он точно знает, какой свитер ему нужен, какая юбка, какая верхняя одежда. И часто в интернет-магазинах девушки сохраняют себе в закладке или в избранной, и просто следят за ценами. И «Черная пятница» — это уже как раз тот момент, когда можно это купить. Действительно, это выгодно, потому что заранее эта вещь отслеживается. Вот. Если не было списка, если вот просто так человек спонтанно попал вот и увидел такие скидки, то, конечно, лучше начинать с базовых вещей. То, что действительно будет нужно. Это либо трикотаж, это те же рубашки однотонные, это верхняя одежда, которая идеально подходит по цвету и по фасону. Это очень важно. Це головне пам'ятати, тому що ми ж пам'ятаємо, як вирізнялись від кольоротип, що обов'язково під нього треба купувати, а не просто взяв і пішов. Ну, конечно, перед чорною п'ятницею, перед любой розпродажей, желательно, конечно, знать свои характеристики и точно знать, в этом магазине есть что-то для тебя или нет. Потому что некоторые магазины, они направлены сейчас по цвету. Вот, например, даже в той же фабрике или там торговый центр Ривьера, там масс-маркет у нас там есть, да, Стардивариус, Зара, вот эти все. То есть некоторые магазины, они четко вот по каким-то своим цветам идут. То есть там только теплые, там очень мало холодных, больше теплых, или наоборот. То есть вот сейчас такая тенденция, сейчас очень в моде теплые цвета, вот эти терракотовые, оранжевые. И девушкам холодным там просто нечего делать на самом деле. То есть вот это нужно понимать. Так зашел, посмотрел, ага, там вот это в моих цветах есть вещи, значит, я туда захожу. Если нет, то нет смысла даже тратить время. Так, зрозуміли, запам'ятали всі, хто сьогодні будуть бігти до магазинів. Навіть я собі, можливо, відклала інформацію, тому що дійсно це варто знати, бо багато буває, що після чорної п'ятниці цей ажіотаж пройде, там великі черги. Ми накупуємо декілька пакетів, потім приходимо додому і розуміємо, так, це мені не підходить під спідницю, можна залишити, потім повисить. А це мені не підходить просто тому, що воно не під мій колір. А часто ж буває, що так купують і кажуть, там воно полежить, я потім докупую, я потім ще буду носити, або візьмуть маленьке, я схудну, або візьмуть велике, я поправлюся, то можна буде носити. Це ж теж велика помилка, так? Ви? Ну, звісно ж, просто у нас всіх захватує вот эта масовість. Ну, як це всі беруть, і я хочу, і я теж візьму, а вдруг мені щось там інтересне приглядеться. Тобто, нужно сохранять адекватність і совершенно спокійно относиться к тому, що ви виходите із магазину і нічого не купили, тому що коли я, допустим, написала об этом пост, девушка написала мені в коментарях: "Это ужасно после шопинга остаться без вещей". А я задумалась, а почему ужасно? Это же нормально. Ну, ты не нашла то, что тебе нужно. Ты оставила свои деньги, свои ресурсы на то, что тебе нужно в следующий раз. Да, ты в следующий раз потратишь на это время, но ты получишь то, что тебе нужно. Вот. А у человека не всегда есть вот этот вот конечный результат в голове, что он на самом деле хочет. И он идет в процесс просто, как говорится в народе, зыринга. И он думает, что таким образом что-то поменяется в его жизни. Но это самообман на самом деле. А тепер давайте поговоримо про знижки в Україні, тому що всі ж кажуть, і це для всіх така проблема, що в Україні немає цих знижок, немає чорної п'ятниці. Це такий спеціальний маркетинговий хід, що от дійсно в Європі або в Америці це справді є чорна п'ятниця. От розкажіть, можливо, з вашого досвіду. Я знаю, що ви подорожували Європою, ви знаєте,
що там, як це відбувається. Чи дійсно все так? Чи дійсно в Україні немає знижок і варто все ж до цього якось прийти правильно? Ну, на самом деле, знижки – це міжнародний тренд. Да? То, що почалось тоді в 66-му году в США, коли це назвали «Чорною п'ятницею», після Дня Благодарення відкривався сезон рождественських скидок, і тоді, звісно, дуже великі були скидки, і їх система економіки, видимо, дозволяє робити такий оборот, щоб люди смели просто весь этот товар, и таким образом обновился ассортимент. В нашей стране, во-первых, другой менталитет. Во-вторых, у нас другая экономическая система, но наши магазины не могут себе позволить такие скидки. Это во-первых. То есть сейчас я смотрю, что просто как тренд, опять же, я повторюсь, многие магазины берут себе, там, у нас Черная Пятница, у нас целых 10% скидок. Вот приходите, все сметайте. Боже, боже, я как щедрить. Вот я смотрю, что максимум до 20% делают скидки. Вот такие вот магазины стационарные. В интернет-магазинах, конечно, там проще. Там обещают большие скидки, но на самом деле там тоже, если ты не следишь за ценой, то ты рискуешь на самом деле потратить деньги. И за границей это совершенно по-другому. Опять же, в масс-маркетах, допустим, та же группа Zara, у них свои скидки в течение сезона. Они не зависят от пятницы. Поэтому, допустим, если вы хотите что-то оттуда покупать, то нет смысла привязываться к какой-то пятнице. А у нас это больше, конечно, тренд. Некоторые жалуются, что завышают цены, а потом понижают и делают вид, что это скидка. Я с этим лично не сталкивалась. Я видела только небольшие скидки на те товары, которые мне не нужны. Да, и многие магазины не афишируют, что у них будет черная пятница, и вот мы, допустим, с клиентом заходим и говорит, у вас будут скидки в пятницу? Потому что сегодня человек хочет купить, а вдруг там через неделю будет действительно скидка, и он сможет дешевле. Продавцы не говорят. Продавцы говорят, мы не знаем, на какой будет товар скидка. То есть, как правило, у нас ставится скидка на тот товар, который однозначно уже отлично должен треба, уйти. Да. То есть, на актуальный товар скидка не делается. Но опять же, в каждом магазине по-разному, такая общая тенденция. Тобто краще все ж слідкувати, можливо, відшуковувати, дивитися. Я читала деякі поради, що кажуть, ви подивіться за тиждень, скільки воно коштує, а потім прийдіть у Чорну П'ятницю і перевірте, чи дійсно є знижка і чи варто це його взагалі купувати. І до того ж є тиждень, щоб поміркувати, чи треба це вдома, чи ні. Конечно. Давайте все ж підсумуємо. Від вас, можливо, три поради от на сьогоднішню п'ятницю, щоб наші глядачі якось все ж корисно скупилися в магазинах, взяли те, що необхідне, и не вытратила зайві кошти. Ну, во-первых, пересмотреть еще раз разбор гардероба, написать себе список, точно знать, что нужно под свой цвет, под свой фасон, с этим списком или в голове, в себе с картинками, или на бумаге, или в телефоне сохраненной картинки, идти и смотреть, что подходит под свою потребность. Если ничего не подходит, спокойно выходить из магазина и не переживать по этому поводу, это ничего страшного. Ну, а если уже действительно что-то хочется купить, то начинать с базовых вещей, то, что точно, однозначно подойдет. Это трикотаж, это рубашки, это верхняя одежда, сумки, обувь, украшения, что 100% действительно будет полезно. И то, что действительно необходимо. Дякую вам. Нагадую, Світлана Полянська, стилістка міджмейкерка, была сегодня у нас в гостях. Розібралися с тем, что нам сегодня все ж варто купувати, від чого краще відмовитись и як слідкувати правильно за знижками.